В Україні 7. Говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На Сході попередня доба минула без втрат серед українських військових. Утім, противник і далі порушує режим тиші. Російські окупанти 16 разів відкривали вогонь по позиціях армійців, двічі з важкого озброєння. Били в районі Кримського, Луганського, Опитного та Широкиного. Не припиняються ворожі провокації поблизу Красногорівки та на Авдіївському плацдармі. Звідти репортаж Ірини Баглай. Над промзоною чутно постріли. Збираємося до кучі, сюди біжимо. Полів із зерновими довкола немає, лише побиті та обгорілі стовбури дерев. Тож, мабуть, і про хлібне перемир'я на цій ділянці російські найманці навіть не чули, припускають піхотинці. Що ближче до передової, то більше слідів обстрілу з великих калібрів. Вороночка 82-й. Вон приходить, шифер пробитий, вон воронка, де зайшов, міна зайшла. Останній тиждень бойовики нарощують інтенсивність вогню. Міни или 82-й, или самоділка какая-то. Прилетіло немного. Так хіба їх посчитаєш, вони з усіх сторон кидають їх. Та не оприділив. За півгодини російські найманці випустили в бік піхотних позицій зо два десятки мін. Відстрілялись і одразу втекли. Вогонь вели з мобільних вогневих точок, найімовірніше, прямо з машин. Вони підвезли, тому що слышно було шум автомобіля після обстрілу. Водночас накривають бойовики наші окопи із автоматичних гранатометів. Безліч невеличких і гострих, як лезо осколків, від таких гранат завдають множинних поранень. Людина може просто стекти кров'ю. Тож бійці пильно відстежують звуки пострілів, але цього разу їх не було чутно. Либо вони придумали глушитель на ГС, либо десь стріляли на максимальній дальності. Тобто, що їх просто взагалі не слухали. Бойовикам, напевно, підвезли боєприпаси, припускає командир, оцінюючи зростання інтенсивності вогню. Помінялись манера і тактика, десь щось ротувалося. Ну і, видать, їм дали нові образи вооруження. Вогонь з мінометів бойовики зухвало коригують з неба. Бійці вже збилися з ліку, скільки безпілотників пролітає над ними. ДРГ так не лізе, нічого, а безпілотники літають і днем, і ночі. Ну, ночью беспилотников больше, чем звездочек на небе. И летают и в наглую. Над позициями, возле позиций. У поле зору ворога потрапляє и наша группа. Квадрик идет. О, завис. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Кремль відмовив матері Олега Сенцова в помилуванні сина. Комісія в Ямало-Ненецькому автономному окрузі відхилила клопотання. Мовляв, за російським законодавством такий процес може розпочатися лише на особисте прохання бранця. Сам режисер заявив, що просити про це не буде, розповів російський правозахисник Павло Чіков. Олег Сенцов голодує вже 95-й день. Він вимагає звільнити з російських тюрем усіх українських політв'язнів. Через обвал мосту в Генуї по всій Італії оголосили надзвичайний стан. Таке рішення ухвалив прем'єр Джузеппе Конте на прохання місцевої влади. Відповідальною за трагедію політик визнав компанію оператора, на балансі якої була споруда. В уряді їй погрожують відкликати ліцензію. Нагадаю, внаслідок руйнування ділянки мосту 14 серпня загинули щонайменше 39 людей. Серед травмованих двоє українців. Зараз вони у місцевій лікарні. І сьогодні в Італії день жалоби за загиблими. Ось-ось може завалитися і півстолітній автомобільний міст у Болехові, що на Прикарпатті. З вимогою відремонтувати дорогу містяни напередодні перекрили трасу. Чи почули людей чиновники? Дивімося далі. Міжнародна траса «Старий Чернівці». Біля в'їзду в місто Болехів – машини, фури, автобуси. Кілометрові черги в обидва боки. Місцеві перекрили дорогу, вимагають ремонту. Там ями були метрові. Я «Жигулем» їхав, та масло потекло, розбив тут. Я вам скажу, що ну, такі дороги, я ще просто скільки я живу, я з 89-го року. Таких страшних доріг я ще не бачив. Люди скаржаться. Дорога через усе місто в жахливому стані. Капітального ремонту тут не робили вже кілька десятків років, а ямкового надовго не вистачає. Щодня дорогу розбивають по кілька сотень фур та лісовозів.
Щоб пройти по місту, перейти дорогу цю, треба минут 15-20, щоб проскочити між фурами. За 30 минут у суботу ми простояли, 26 фур проїжджали. Люди бояться, що через такий інтенсивний рух з дня на день може обвалитися і півстолітній автомобільний міст. Коли їде фура, він цілий ходить. От що, він з 74-го року, він розрахований на 12-13 тонн, по ньому 40-тонні машини їздять, і то сутками, не знаю, по 300-400 машин. Через місто проходить транспорт весь на Львівську область, на Франківську, на Закарпатську область. І скупчення цього транспорту, воно все йде через наше місто. Розвантажити місто від фур мало б об'їзна дорога, але нею, кажуть люди, ніхто не їде, адже там суцільне бездоріжжя. У 2007 році зробили цю дорогу, кусками понасипали там, і вони сюди не їдуть, ці фури, вони не можуть ніяк проїхати, тому що вона немає виїзду взагалі. Нам відповідь дав облавтодор, що вони на даний момент поки що користуються нашою дорогою, так як об'їзна не завершена. Люди готові чекати, поки об'їзну відремонтують, але за умови, що дорогу через місто, якою нині їдуть всі машини, теж капітально полагодять. А ще повернуть їй статус державного значення. Поки ж ця дорога місцевого значення, кажуть у міській раді, вона на балансі обладміністрації. А там заявили, що на капітальний ремонт цього року коштів немає. Яка була домовленість ще, що до весни треба зробити ямку, щоб була проїзна ця дорога, робиться проект на водовідведення цієї дороги і буде проект на капітальний ремонт. І почнемо 2019 року, вони обіцяли почати капітальний ремонт. Поки люди блокують дорогу, шляховики взялися до роботи. Почали засипати щебенем найбільше ями. Чи довго такий ремонт буде? Я не знаю, пані, до начальства є. Але такий варіант місцевих не влаштовує і кажуть, блокуватимуть, допоки не побачать, що почалися капітальні ремонтні роботи. Жанна Дучек, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Чергова трагедія на воді. На Запоріжжі батько з 4-річним сином пішли під воду, коли купалися у річці. Рибалки, які в цей час опинилися поруч, змогли врятувати лише дитину. Батька тільки згодом знайшли водолази. Докладніше далі в сюжеті. Річка Конка, течія тут повільна, та й від берега до берега рукою подати. Тож, коли рибалки побачили воді чоловіка з дитиною на плечах, особливої уваги не звернули. Підходимо ближче, папа нирнув. Ну, я думаю, ну, дітей учать купатися. От, як мене вчили в дитинстві, да, брат, дітей учать купатися. Ну, ладно, теж далі рибачимо. Та згодом чоловік відчув неладне. Дитина залишилася на поверхні води одна, а потім і вона зникла. Роман зі ще одним рибалкою кинулися на допомогу. Проте знайти в каламутній воді змогли лише хлопчика. Коли я мальчика схватив, я думав, що там ну, метра півтора, метр вісімдесят, да, там хоча б ну, чуть-чуть, як би... Ногами стать. Дна не достав. Ні, на дні нічого не було, просто холодна вода. Дитину чоловіки витягли на берег без ознак життя. Взялися робити штучне дихання. Думали, вже не врятують малюка. Потім я побачив, що у нього кров сочиться із рота. Мабуть, він прикусив собі язичок. Я йому розімкнув череп і достав із рота кусочки води. Ну, після цього знову положив і знову почав масажувати йому грудну клітку. За 15 хвилин дитина таки опритомніла. Тим часом прибула й швидка. Медики кажуть, зараз життю 4-річного Данилка вже ніщо не загрожує. Іменно конкретно в цьому випадку люди, які спасали, оказували першу допомогу, зробили все найголовніше і необхідне для того, щоб спасти життя дитини. Чому батько із сином того вечора пішли на річку, мати хлопчика не знає. Каже, ніколи не дозволяла там купатися. Та й сам Данилко нічого про ту пригоду не пам'ятає. Даня постійно, папа, папа. І зараз спрашують, я, звісно, сказала, що на роботу уїхав далеко. Тіло батька водолази знайшли лише за добу після трагедії. Вочевидь, 35-річний чоловік провалився в яму та заплутався там у водоростях. Сиротами лишилося троє неповнолітніх дітей. Анастасія Старовойт, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запорізька область. На День незалежності в Києві презентують український транспортний літак Ан-178. Новинку покажуть на параді військової техніки на Хрещатику. Ан-178 має змінену форму корпуса та здатний перевозити до 18 тонн вантажу. Вперше цей літак презентували на виставці «Ле Бурже» ще 2015-го, а цьогоріч на Фарнборо він став однією із головних подій заходу.
На цьому у мене все. Більше свіжих новин готуємо для вас на восьму. Тоді й побачимось.